і приходить спокуса нервуватися та злитися на себе, не поспішай впадати у відчай. Це ще більше віддалить тебе від можливості знайти мир і пережити цей час із Господом. Пам'ятай, що десь глибоко в кожному з нас є спрага, вгамувати яку може тільки Бог. Без Божої любові ми подібні до висхлої землі чи голого каміння. Наші серця засихають до такої міри, що втрачають здатність віддавати і приймати любов. Ми дратуємося, різко реагуємо на ближніх, поринаємо у власні проблеми і забуваємо про потреби наших близьких. Тому сьогодні пророк закликає нас повернутися до джерела Божої любові, щоб наші серця знову ожили і стали провідниками Божої води життя. Зверни увагу на вірність Господа. Він обіцяв ізраїльтянам послати Месію, і в Ісусі виконав цю обітницю. Уяви Діву Марію, яка чекає народження свого особливого сина, і Йосифа, який з любов'ю дбає про свою наречену. Всі свої обітниці для них Господь теж виконав. Подумай про диво втілення Бога, який полюбив нас і став нашим братом. Натхнення, отримані від Господа під час роздумів над Словом Його, будуть живити тебе і приготують твоє серце до Різдва. Прибираючись в домі, купуючи подарунки та прикрашаючи оселю, пам'ятай, навіщо ти це робиш. І прославляй Бога. Мараната. Прийди, Господи. Господи Ісусе Христе, я хочу підготуватися до зустрічі з Тобою в таємниці Різдва. Допоможи мені усвідомити, як я прагну цього, а потім зробити крок на зустріч Тобі, джерелу всякої любові. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, повсякчас, і навіки вічні. Амінь.